Єлисаветградські стежини Кобзаря. У Кіровоградському краєзнавчому музеї відзначили 202-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Дітям розповідали про його мандрівки Кіровоградщиною та зв'язки поета з видатними земляками. Працівники відділу історії розповідають, матеріали про перебування Шевченка на території нашої області збирають роками. Вперше поет відвідав Єлисаветград у 10-річному віці. Окрім, побував у Новомиргороді, Панчевому селі Грузівка. Пізніше про подорож до Єлисаветградщини Тарас Шевченко згадував і у своїх творах. Наймичка, можна сказати, це і в його щоденниках ми знаходимо, це і твори таких дослідників, як Єжи Єнженєвич, Оксана Іваненко, вони були біографами видатного Кобзаря. Ну і маю сказати, що власне вони використали ті слова, а ось і Єлисавет. Де? Ось на горі циганські шатри біліють. До першої половини дня ми прибули у Грузівку, а наступного дня зранку і до самого Єлисавету. Ми розказуємо про його дитинство, розказуємо про те, як він бачив цей край, як він відчував його цей край, який він був для нього. Тому що це дуже близько з Черкащиною, це дуже споріднена територія, на якій народився і виріс Тарас Григорович Шевченко. Загалом то це тема надзвичайно зворушлива. І надзвичайно відповідальна для вивчення, для пропагування, для трактування і для читання.